навіть якесь було перечуття, от реально до прильоту, секунду, що от зараз щось має прилетіти. Я навіть мамі сказав, ми чули, якщо тут кружляк, я кажу, мам, зараз щось буде. Ну, великий рух, пам'ятаю, зарево червоне і дуже листя падало. Ніч 22 вересня пані Анна згадує з жахом. Ворожий шахет влучив прямо в дах багатоповерхівки. На щастя, обійшлося без постраждалих. Проте нині люди у розпачі, адже квартири непридатні для життя. Критичною ситуація стала після дощів, бо брезент, який надала благодійна організація, не встановили вчасно. Дали брезент жахові, щоб ми накрили кришу. Ну, вони накрили кришу. Ну, керівник жаху казала, що і працівники не мають права бути на криші, того що вони не мають допуску до висотних робіт. Тому вона не накривала, але просто пішли дощі і все заливало квартиру, яка найбільше постраждала. Ну і квартири під низом також. Ну, вже два дні не йде дощ, але все одно в квартирі він йде. Вибиті вікна, потріскані стіни, а на носі зима переймаються мешканці. Тож за допомогою звернулися до влади. До кого тільки не звертались, і до обласної адміністрації, і до керівників ЖЕКу дзвонили. Ну, до кого могли додзвонитись, бо це ще був вихідний день. Ну, нам брезент такий привезли, ми самі, ну, чоловіки полізли, закрили. Самі представники місцевої влади розповіли, роблять все можливе. Але відновлення не можуть почати, допоки не буде розроблена проектно-кошторисна документація, що займає в середньому 2 місяці. Зараз нам проєктанти гарантують, що вони виконують цей проєкт швидше. Вони відклали всі свої нагальні справи і проводять це проєктні роботи. На місці ми вже з проєктантами були разів 5, вони все заміряли, відстежили і працюють активно. Зважаючи на погодні умови та орієнтовні терміни розробки кошторисного проекту, реставрацію закінчать до кінця поточного року. І це при найкращому розвитку подій, зазначили фахівці. Зрозуміло, що ці люди відключені від системи газопостачання, і це, звичайно, погано, тому що в них трапетні котли, і вони опалювальний період, ми заходимо з вами. На сьогоднішній день, поки ми живемо от в цій ситуації, теплої пори року, та, і будемо сподіватися, що до листопада місяця та, ми зможемо відновити димовентиляційні канали, тому що зараз саме цю систему, вона зрушена, ми її демонтовуємо. І сьогодні пішли працівники димовентиляційної служби перевірити, як вони функціонують. Втім, мешканка Анна ділиться, з урахуванням всіх умов, ймовірно, зимувати тут не буде. Тож планує шукати житло, де можна переночувати. Зі сторони влади зазначили, якщо буде критична ситуація і людям не буде куди переїхати, їм можуть надати тимчасове житло. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».